Сьогодні у Єлисаветградському книговирі розмовна студія. В гостях у нашої програми відомий український літератор Юрій Іздрик. Пане Юрію, вибачте, що почну з банального, проте з логічного запитання. Можна кілька основних слів про книгу, яку ви презентуєте сьогодні в Кіровограді для наших глядачів? Ну, мабуть, не найосновніше, але найпоказовіше те, що на обкладинці цієї книги немає, як бачите, ні автора, ні назви. Хоча насправді авторів у неї двоє. Це львівська журналістка і культменеджер Євгенія Нестерович, і я. І книжка має латинську назву «Сумма», що певним чином теж є маркером для нашої очікуваної публіки, яка знає, скажімо, про чула бодайже про «Сумму» теології Фоми Аквінського і чи про «Сумму» технології Станіслава Лема. Ось, і що важливо, мабуть, що по суті це те, що підпадає під жанрове означення long read, довге інтерв'ю, або ж, як кажуть поляки, мені це страшенно подобається, інтерв'ю Жека, інтерв'ю Ріка. Але за формою ця книжка укладена як такий своєрідний, іронічний довідник, а далі йде, так мовити, в лапках, от лапки символізують цю іронію. Довідник для тих, хто випадково потрапив на цю планету, не дуже розуміє, що відбувається, що діється, як поводитися, ну і так далі. От ви сказали, що це іронічний довідник. Наскільки от іронія вашій творчості, на якому вона місці, на провідних чи от саме іронія? Ну, я думаю, що одне з найважливіших місць, але йдеться, мабуть, передовсім про саму іронію. І це, так мовити, не голослівна заява, про це навіть критики писали, що іноді Іздрикову прозу від відвертого впадання в несмак, багатослівність, в пафос рятує самоіронія. Так от, «Сумма», оскільки вона теж є своєрідною проповіддю, ну, оскільки довге інтерв'ю ж передбачає, ну, бодайже передачу якихось основних світоглядних позицій, а тут це ще й було метою, власне кажучи. То щоб не впадати в проповідництво на повному серйозі, власне кажучи, не впадати в несмак, так би мовити, то іронія і самоіронія, і взаємна іронія, так би мовити, співавторська, це дуже важливий був компонент конструювання цієї книжки. І хотілося б спитати про, от ви сказали, там критики процитували те, що вам говорять. Ну, критики також вас називають таким класиком українського постмодернізму. Чи погоджуєтеся ви з цим, чи хочете щось заперечити в цьому? Щодо класики, щодо постмодернізму? А що ж я буду заперечувати критикам? Це, я в цьому не розбираюся, це їхній бізнес, it's not my business. Окей, класик то класик. В кожному разі, ну, як людина, яка все-таки трішечки в літературі розбирається, я знаю, що мої теперішні вірші абсолютно до постмодернізму не належать. Це взагалі це поп-культура і це пряме художнє висловлювання, де іноді радше іронічно, радше інерційно, аніж осмислено якісь цитати, якісь такі алюзії, власне, постмодерного характеру виникають. Я натомість ще, власне, хотів би додати, повертаючись до «Сумми», таке, що, бо я казав про очікувану нашу аудиторію, про те, що вона повинна би знати, бодайже, про існування Фоми Аквінського і Станіслава Лема. Так от, можна так це в риторичний спосіб проартикулювати. Якщо ви аутсайдер, маргінал, якщо ви відчуваєте в собі якісь спалахи соціопатії або мізантропії, якщо ви чуєте в стосунку до себе слово «лузер», якщо вас час від часу переслідує відчуття
на кшталт, а де я, хто всі ці люди, що відбувається. Якщо ви погано адаптовані в соціум і не дуже цього прагнете, ну і так далі, і так далі. В ідеалі, якщо ви хікікоморі, так, то ця книжка для вас. Якщо ж у вас все гаразд з соціальною адаптацією і прекрасні там кар'єрні, фінансові, ще які завгодно перспективи, і ще, як кажуть, в народі все в шоколаді, тоді вам ця книжка не потрібна, але з іншого боку, тоді не потрібна ніяка книжка взагалі. Тобто це така своєрідна психотерапія, да, для тих, кого ви там назвали лузерами. Тобто це можна якось, не знаю, от ви кажете, для них. Який результат от людина, яка там, так казала, там, які соціопатом, лузером, що в неї має змінитися, чи взагалі нічого не має змінитися цієї книги? Якби в мені остаточно померла іронія, я повірив в слова Святослава Померанцева про сліпого оракула, то я сказав би, що це довідник для тих, хто хоче навчитися бути щасливим саме з собою. Ну, якщо не щасливим, то бодай конструктивним саме з собою, так? Навчитися любити себе. Я так не скажу, бо тут нема вказівок, як це зробити. Хоча тут є певні методики, є якісь практики описання, але це радше розповідь людини про те, як вона цього досягла, і все. А хтось інший, можливо, собі це візьме за взірець, але жодним чином, звісно, повторити цей досвід неможливо, як неможливо повторити будь-який досвід, бо кожен людський досвід є унікальний, самовартісний, самоціннісний і все. От ви сказали, що там для письменників, зокрема для авторів цієї книги, притаманна взаємна іронія. Наскільки взаємна іронія притаманна зараз у вашому турі, в якому ви перебуваєте разом з вашою колегою Іриною Цілик? Я знаю, що ви вірші один одному писали. Що в чому вона якось проявляється? Чи тут у вас чи взаємна іронія, скажімо, з президентом? Да, ви в супроводі президента міжнародної корпорації Меридіан? Чи дивіться, я думаю, що попри те, що ми дуже різні і як психологічні типи різні, і різні, скажімо, естетичні вподобання, ну що не так суттєво, але різні якісь на рівні елементарних рухів, звички побутові, а ми ж постійно змушені жити разом, то попри це все, я думаю, що ситуацію великою мірою витягує те, що в нас однакове почуття гумору. І власне взаємні підколювання, взаємний тролінг абсолютно адекватно сприймається всіма членами групи. Ну це такий об'єднуючий момент, тому що ну why not? Це зрештою піднімає настрій, нас не так багато. Ви сказали, що от не завжди ті алюзії, які ви вкладаєте, там, скажімо, чи свої раніші тексти, деякі там були більш належали до постмодернізму. Чи зараз от все дешифрується читачем, те, що ви туди вкладаєте? Чи все-таки ви знову ж таки переконуєтесь, навіть цих текстів треба писати ще простіше, чи висловлюватися ще? Отже, дивіться, ні, нічого не дешифрується. Ну, по-перше, я взагалі вважаю, що текст – це, так би мовити, тільки матриця. І це матриця, яку складає письменник, але кінцевий текст читач отримує в процесі інтерпретації власними силами, власними зусиллями, власними енергетичними, психічними, естетичними ресурсами, так би мовити, користаючи. І тому говорити про те, що якась книжка, що це якийсь фіксований текст, ну ні, це фіксована матриця. У процесі читання завжди виробляється інший текст. Стосовно, власне, того, що ви запитували, то я помітив, що моя теперішня аудиторія, це передовсім 20-25-річні, в неї зовсім інший рівень інтертекстуальної компетентності, ніж у мене. І якщо в нашому середовищі, ну в середовищі моїх ровесників і наших, скажімо, умовних послідовників, десь був один базовий набір книжок, фільмів, музики і так далі, ну який формував весь наш світогляд, ці наші вподобання і так далі, супроводжував нашу юність, зрештою, так, іде така гра
цитатами, дуже віддаленими якимись алюзіями, натяками і так далі. Чи навіть в таких середовищах уможливлювався сленг довкола якогось одного художнього твору. Я, зрештою, пам'ятаю, як у мене з моїм сином був період, коли ми між собою спілкувалися виключно фразами з фільму «Гільденстерн і Розенкранц мертвий». Це було прикольно, це був наш сленг. Ось. А зараз ні, зараз я думаю, що, власне, ну, принаймні те, що я вмію робити оці от віршики писати, простенькі і нехитрі, що це є та єдина форма висловлювання, в якій я можу бути почутий. Ну, от наведу ще один кумедний приклад, коли я завершив один з віршиків фразою «Живи повільно, не вмирай молодим», а хтось, значить, в коментах якось мене відіслав там до Жадана, приписавши йому фразу «It was die young». Вірніше, «Live fast, die young». І це смішно, тому що відповідати на цей коментар в який спосіб можна було. Про історію рок-музики треба було починати читати лекцію, так? А потім про Жадана продовжувати, наскільки це його формувало. Тобто це дуже складно все. І для мене от залишається просте художнє висловлювання таким от виходом до інших аудиторій, які мені чужі і інтелектуально, і естетично. Ну і, можливо, яких я зовсім і не знаю. А наскільки ви зараз, от ви кажете, в процесі, наскільки ви зараз в контексті тих героїв, ну, скажімо, тих же фільмів, які зараз популярні? Скажімо, ви знаєте такий Дедпул? Ні, я щось, мені з тим трудно. Фільми дивитися нові, мені здається, що кінематограф помер, ну, принаймні, Голлівуд помер. Про те, що є... Ніби багато то не залежить. Ні, ну артхаус це ще гірше, ніж Голлівуд, це просто вже в голові накладається. Азійське кіно померло. Ну, індійське прикольне, ну, але це теж вже на межі якогось добра і зла, а може і за. Коротше кажучи, ні, кіно щось не гріє. В музиці багато прикольного, дуже цікавого зараз. Оскільки я займаюся музикою, це мене найбільше якось так і цікавить. Я просто не потребую нової інформації. Ну, от як музикант, я бадаю, я слухаю, тому що це для практикуючого музиканта треба бути не те, що в тренді, а треба чути, які люди нові звуки вигадують, як вони їх компонують, які нові ритми з'являються. Це все професійний інтерес. А для себе мені ні кіна, ні література ніякої не потрібно, я іноді перечитую там Набокова чи Чехова чи Пілєвіна, але це буквально один-два абзаци, бо це так багато, це так концентровано, що я потім собі маю на кілька днів. Ну, я тоді хотів запитати, чи не оскільки ви в турі з Іриною Цілик, а вона, крім того, що вона автор тексту, вона ще режисер, не пропонувала вам якісь ваші тексти екранізувати? Слава Богу, ні, але ми щойно, власне, познайомилися, щойно якось зближуємося, щойно один одному демонструємо, так би мовити, свої, ну я не знаю, потенції чи що, можливості, бо зрозуміло, що, ну, зрозуміло, тут важко казати, хочеш насмішити Бога, розкажи йому про свої плани. Але я маю відчуття, Ірина теж, ніби що нам таки доведеться якось разом попрацювати, я чомусь навіть думаю, що це буде якийсь фільм з її режисурою. От, можливо, саундтрек тоді напишете? От. Десь так. А може яка-небудь епізодична роль, хто знає? Ну, про Хаська ж, наскільки знаю, вже знімався в Ірини в якійсь ролі вже був? Ну, в моєму житті теж був якийсь такий маленький роль якогось бізнесмена в кліпі, а потім роль священника-алкоголіка, але той, здається, фільм так і не дозняли до кінця. Ну і на сам кінець хочеться попросити вас прочитати який-небудь ваш поетичний текст, от який, ну, от який ви от актуальний саме зараз, час нашої з вами розмови. От який би вам хотілося, от таких настрій чи відчуття прочитати його саме зараз? Актуальне, не актуальне, але доречно вже буде прочитати той, який є на футболці, з якою я тут буду на публіці з'являтися на презентації. Це вірш «Молитва», і це, власне, приклад того, що, вірніше, підтвердження того, про що я говорив, що ці вірші – це передовсім поп-культура.
ну, поминаючи вже той факт, що це потенційно тексти для драмтеатру, тобто для музичного, для сценічного виконання. Але цей вірш, він написаний, значить, десь у Львові і на стіні, і на Бруківці, тобто є графіті. Причому одне з графіті напроти моєї військової кафедри колишньої, що мене страшенно тішить. Цей вірш читав Остап Ступка з телевізора. На цей вірш, зрештою, у нас є трек. На цей вірш черкаські студенти організували якийсь ужасний флешмоб, вони 50 чоловік його скандували, значить, на пам'ять, ну і так далі, так далі. Це хороший вірш, от, але це найгірший різновид попси, це пафосна попса. Ну, і... Там же є трохи іронії, чи взагалі тут немає іронії в цьому тексті? В цьому... Що ви будете зараз читати? Ні, там іронії немає, ні-ні, це... Це нормальний такий хороший вірш, він формально хороший, але от те, що він здобуває такого роду популярність, свідченням того, що це поп-культура, очевидно, там є якісь вірусні, якісь шизоблоки. Я не знаю, я ніколи не можу передбачити, яким, який саме текст здобуде якийсь, якусь популярність, якісь вірусні. Ну, так чи сяк, але вірш, який називається «Молитва». Коли повертається світ спиною, і знов поміж нами відстань і стіни. Говори зі мною, говори зі мною, хай навіть слова ці нічого не змінять. І коли вже довкола пахне війною, і вже розгораються перші битви, говори зі мною. Говори зі мною, бо словом також можна любити. І я одне лише знаю, і одне засвоїв. І прошу тебе тихо, незграбно, несміло. Говори зі мною. Говори зі мною, і нехай твоє слово станеться тілом. Дякую, пане Юрію, за розмову, за іронію і за пафос. Дякую вам.